головних подій, що мали місце протягом доби на Прикарпатті. Далі у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І насамперед перелік ключових тем випуску. В обласному центрі відбувся семінар Академії лідерства. Його учасники – очільники місцевих громад. Мешканки села Користовичі разом із сільським головою готують смаколики для військовослужбовців. У Коломиї пройшов конкурс «Міні-міс Коломия-2015». Перемогла 9-річна красуня. Країні, яка потребує кардинальних змін у всіх сферах суспільного життя, вкрай необхідні сучасні лідери. Тож на формування лідерських якостей розрахований регіональний семінар Академії лідерства, який відбувся в Івано-Франківську. Цей курс був спеціально розроблений Радою Європи для керівників органів місцевого самоврядування. Участь у ньому взяли голова обласної ради Василь Скрипничук та голови сільських рад. Допомогти більш ефективно реалізовувати свої повноваження у часи змін. В Івано-Франківську відбувся регіональний семінар для керівників органів місцевого самоврядування. Андрій Гук розповідає, в час змін потрібно навчити керівників правильно використовувати інструменти своєї роботи задля надання якісних послуг громаді. В цей час органи місцевого самоврядування повинні мати змогу, можливість, спроможність ефективно реалізовувати свої повноваження. Забезпечувати населення якісними послугами. Учасниками семінару стали 20 сільських голів, які активно працювали та показали себе хорошими керівниками. Це люди знані серед посадових осіб місцевого самоврядування. На першому етапі це 20 сільських голів, а в подальшому очевидно, що такого рівня десь курсову перепідготовку, підвищення кваліфікації доведеться пройти і іншим лідерам місцевого самоврядування. Самі ж сільські голови погоджуються з тим, що таке навчання потрібне, адже є чимало проблем та питань, відповіді на які мають сподівання отримати після навчання. На сьогоднішній день я би хотіла почути, як правильно зробити добровільні об'єднання громад, як правильно реалізувати муніципальні проекти. Тому що саме такі проекти на сьогоднішній день, я думаю, що вони є на часі. Організатори кажуть, схожі навчання відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. До Івано-Франківська приїхав реанімаційний пакет реформ. Так називається громадська ініціатива, яка покликана сприяти прискоренню реформування країни. На Прикарпатті її організатори та учасники хотіли почути, які саме реформи наші краяни вважають першочерговими, а також визначитися із конкретними діями їх реалізації. Підштовхнути до дій до Івано-Франківська приїхав реанімаційний пакет реформ. Громадська ініціатива поєднує в собі експертні, комунікаційні та лобійські можливості. Андрій Шевченко каже, основним рушієм змін має стати громада. Ціль сьогоднішньої зустрічі – це порадитися з громадою, запитати, що думає Франківськ, що думає Прикарпаття, які реформи потрібні зараз країні, які реформи потрібні цьому краю. Нам треба вчитися не чекати, поки там жменька чиновників чи жменька людей у владі, вони все за нас зроблять. Треба підказувати, треба направляти, підштовхувати, треба контролювати, як вони працюють. Тарас Шевченко зазначає, основне завдання наразі ініціативи – це думка людей та їх бачення змін, які потрібно проводити. Для нас ключове не піарити нашу діяльність, а спілкуватися з громадянами, дізнаватися, чим ви живете, які реформи для вас є важливими, чи ви в них ще вірите, і що потрібно разом робити для того, щоб ця віра матеріалізувалася і стала реальністю. Представники реанімаційного пакету реформ планують об'їздити 24 області. Вже встигли побувати в Ужгороді, Чернівцях та Львові. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. У рамках акції «Нагодуй бійця» жінки із села Користовичі Галицького району заготовляють сало, сир, голубці, м'ясні хлібці та інші продукти харчування для військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. На кухні разом з усіма куховарить і сільський голова. Продуктами допомагають громадські організації та священники. Наша Віталіна Запорожець куштувала смаколики перед відправкою їх бійцям. Проявити і любов, і турботу про бійців на передовій жінки із села Користовичі вирішили, як кажуть, через шлунок. Вони готують домашні страви для захисників. На цій кухні робота кипить уже 3 дні. Волонтери працюють від 6 ранку і до 12 вечора.
Третій день ми сьогодні, але ми би займалися ще, тільки б якнайскоріше все закінчилося. Я би був мир, спокій в нашій державі. Але ми насправді є дуже великі патріоти, і ми будемо до кінця допомагати. Сільський голова, незважаючи на статус, теж допомагає. Ми зібралися, хоч таки можемо допомогти такою своєю працею, щоб хлопцям стало веселіше, щоб вони відчули щось домашнє там, що за них піклуються, щоб їм було легше воювати. Пані Ольга надала у користування свою кухню та посуд. Для такої справи я не можу відмовитися, і що скажете, я тут все допомагаю, і що, чим можу, і як можу. Досвідчені господині діляться секретами приготування м'ясних хлібців, яких в народі називають зайцями. Добре вимішати, вибивати, щоб було смачне, аби воно трималося купи. З інгредієнтами допомогли священники, влада і громадські організації. Ми розпочали акцію, називається «Нагодуй бійця». От, і багато справи зроблено вже. Що саме? Ми вирішили підготовити голубці, сало, різні м'ясопродукти, які можуть трохи постояти. І щоб тим самим покращити хлопцям психоемоційний стан, який в них там дуже напружений. Волонтери і члени громадських організацій вдячні владі, підприємцям і всім, хто долучився до акції «Нагодуй бійця». Хотіли би подякувати всім небайдужим людям, бо кожна робота, навіть лепта роботи, дуже важлива на сьогоднішній момент для наших бійців в такий нелегкий час для України. Тому щире спасибі. Поки ми розмовляли, газдиня перевіряє готовність страв. Шкода, камера не передає запаху. Пахне дуже смачно. Волонтери-кухарі кажуть, допомагають, чим можуть. Головне, щоб хлопцям було смачно. Тільки бажаю, щоб була перемога. Все віддамо, тільки б була перемога. З такою допомогою в тилу жоден ворог не страшний. До слова, це не перша допомога цих волонтерів. Днями вони відправили 250 кілограмів голубців, а на новорічні свята пекли для захисників торти. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал «Раї». Сніг давно розтанув, і сміття, яке накопичувалося під ним під час зимових місяців, опинилося на поверхні. З настанням весни до Великодніх свят Івано-Франківськ традиційно планують прибрати. А ще необхідно підрізати дерева і навести лад на міських озерах. Як готуються до виконання цих робіт комунальники, знає Ліляна Хомишин. Більшість зелених насаджень Івано-Франківська у задовільному стані. Адже минулого року 520 з них почистили, обрізали сухі гілля і надали їм правильної форми. А майже 300 зелених насаджень повністю зрізали. Загалом в Івано-Франківську майже 40 тисяч дерев. Проконтролювати стан усіх дуже важко. Крім того, комунальники наголошують, що не за всі дерева вони відповідають. Приватна територія, росте якесь дерево. От. Ну і мешканці починають писати, там зріжте дерево, там чому і так далі. Хотілося б відзначити, що згідно правил отримання зелених насаджень, на чиї території знаходяться ці зелені насадження, ті і відповідають. Якщо це є приватна територія якихось мешканців, значить мешканці відповідають. Якщо це є територія там суб'єктів господарської діяльності, значить ці суб'єкти господарської діяльності відповідають. Несуть повну відповідальність. Не завадило прибрати і міські озера, адже вони уже позеленіли від водоростей, а це загрожує не тільки водному плесу, а й навколишньому середовищу. Видно було, що там водорості ще минулорічні, а на водорості зразу бруд чіпається, тобто зразу і побутове сміття там плаває. Тому ті маленькі озера і ті озера, що є в нас серед кварталів житлових, метровий район БАМу. Хотілося, щоб якісь заходи розробили і, можливо, треба тулоку зробимо. Вартість генерального прибирання приблизно порахували і зрозуміли, що наявних коштів не вистачить. Аби все-таки вчасно прибрати місто, за допомогою планують звернутися до екологічного фонду. Може, зараз вам би варто підготовити запит екологічний, тому що цей рік майже 60% йде додатково коштів з екології в обласний фонд екологічний. Аби ми зробили запит, отримали фінансування і це комплексно зеленили, тому що за ті кошти, що ви зараз маєте, ви там нічого не зробите, а там потребується досить солідних коштів. Але треба мати чіткий розрахунок, все від А до Я зроблено, щоб спеціалісти це зробили, щоб це був обґрунтований запит. У департаменті комунального господарства уже є розроблений проект, у якому зазначено, коли і на що необхідна та чи інша сума. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини, телеканал «Раї».
В області розпочинають реалізацію нового проєкту під назвою «Співпраця державних та неурядових організацій Івано-Франківщини у сфері протидії торгівлі людьми». Мета проєкту – сприяти державним установам, органам внутрішніх справ та неурядовим організаціям регіону у сфері виявлення та ідентифікації осіб, які стали жертвами торгівлі людьми, та надавати їм всебічну допомогу. Україні збільшується кількість людей, яких проти їхньої волі змушують займатися фізичним та сексуальним рабством. Більшість постраждалих осіб зазнали трудової експлуатації, каже Людмила Сівецька. А ще розповідає, аби попередити та протидіяти злочинам работоргівлі в області, створюється новий проект, в рамках якого передбачається поліпшення координації між відповідними державними та неурядовими організаціями задля досягнення спільної мети протидії торгівлі людьми. Ситуація з приводу торгівлі людьми як в Україні, так і в цілому світі, на жаль, погіршується. Тобто, не дивлячись на те, що 21 століття, міжнародна організація з міграції продовжує в арифметичній прогресії виявляти людей, які потерпіли від торгівлі, постраждали від торгівлі людьми. Отець Володимир Черній каже, церква не може стояти осторонь цієї проблеми, тому через благодійний фонд «Карітас» буде робити все можливе, аби попередити торгівлю людьми, а також допомогти усім тим, хто стикнувся з цією проблемою. Ми працюємо в декількох напрямках, стараємося допомогти цим людям, допомогти отримати статус, допомогти матеріально, допомогти психологічно. Але також ми займаємося і превентивною діяльністю. Аліса Юрченко каже, моніторинг ситуації показує, що Україна може незабаром стикнутися зі значним обсягом торгівлі людьми. Івано-Франківська область – не виключення. Дуже багато мешканців нашого краю щороку їдуть за кордон в пошуках кращої долі. Але окрім цього, що вони можуть стати жертвами якраз торгівлі людьми за кордоном, ми зараз говоримо про внутрішні проблеми. В нас дуже багато зареєстровано переселенців з зони проведення АТО з Криму. Це вже понад 3 тисячі осіб. І тенденція така, що постійно цих людей стає все більше і більше. Вони є соціально уразливими, вони є, ну, в якійсь мірі, будемо говорити, соціально незахищеними категоріями осіб. І якраз вони можуть стати жертвами такого насильства. В рамках проєкту в період з лютого по серпень 2015 року заплановано провести 7 семінарів-тренінгів для спеціальних мультидисциплінарних груп. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. Відомий на Прикарпатті етнографічний музей, розміщений в оселі священника отця Івана Каченюка у селі Фитьків Надвірнянського району, поповнився новою експозицією «Історію підпільної української греко-католицької церкви». На відкритій експозиції побували наші журналісти. Ідея створення музею історії підпільної української греко-католицької церкви належить отцю Івану Качанюку та отцю Миколі Григоруку, які хотіли увіковічнити пам'ять про буремні події історії нашої церкви в 20 столітті. Ми сьогодні з вами дивимося на ті документи, а за ними є життя людей, молитва, праця і терпіння. Такий музей є єдиним на Прикарпатті. Численні гості, які приїхали на відкриття, наголошували на цінності жертвенного шляху підпільної церкви і дякували священикам за те, що вони це все зібрали і зберегли для молодого покоління. Коли ми сьогодні відкриваємо таке прекрасне приміщення з такими прекрасними працями, саме отець-декан Іван Качанюк зробив те, що не могли зробити до цього часу ті святі отці, зібрали всіх людей доброї праці і людей, які хочуть передати майбутнє покоління справжній праці, справжню історію відновлення Української греко-католицької церкви не тільки в теренах села Фитьків, а й, можна сказати, в теренах Надвірнянського деканату. Я тільки підтверджую слова Пресвященного Владики, що дійсно пророблена дуже велика робота, тому що ми маємо можливість, особливо діти, про які згадував Владика, вже мають можливість побачити речі, які належали цим священникам.
Відкриття музею стало можливим завдяки священикам, монахам та простим вірянам, які особисто пережили всю гіркоту катакомбного життя і не пошкодували дорогих серцю пам'ятних речей для експозиції музею. Експонати для виставки збирались понад 10 років. Тут представлено і літургічні особисті речі духовенства та вірних 1946-80-х років, зокрема підпільні филони, в яких відправлялися богослужіння. Перші єпископські ризи владики Павла Василика, особисті речі блаженнішого священомученика Симеона Лукача, колекція антимінісів, стародруків, ручних хрестів, фотографій, документів, а також унікальна збірка довоєнних та підпільних монаших габітів. Найціннішими експонатами отець Іван Качанюк вважає ікони Святого Миколая і трьох святителів, що за переказами походять із Манявського скиту. Потрібно відтворити страдницький шлях греко-католицької церкви, зокрема на Надвірнянщині, і цю роботу вже почато і в такому дуже великому обсязі. Етнографічний музей та експозиція історії підпільної української греко-католицької церкви розташовані у парафіяльному будинку. Проте, за словами отця Івана Качанюка, кількість експонатів зростає так, що навіть не всі виставлено на показ. Тому у планах засновників розмістити музей в окремому відповідному приміщенні. Можливо, це буде старовинна хата під зруб, що має етнографічну цінність, яку за їхнім задумом згодом перенесуть на церковне подвір'я. Після освячення експозиції гостей запросили на урочисту академію, яку присвятили історії Української греко-католицької церкви в часи підпілля. Поринути у прекрасний світ мистецтва днями допомогла нашим журналістам виставка творів художників Миколи Качура та Володимира Повшика, вихідців із Рожнятівщини. Виставка була представлена у фортечній галереї «Бастіон». Чудові пейзажі, незабутні краєвиди яких так і радують око. Портрети, серед них із легкістю пізнаємо знайомі обличчя, та й не тільки. Ці роботи представлені уже на третій виставці художника родом із Бойківського краю мальовничої Рожнятівщини Миколи Качура. Диву даєшся. На вигляд скромний чоловік, а з-під його пензля виходять такі шедеври. Ці картини змушують замислюватися, фантазувати, іначе ненавмисно спонукають до творчого польоту. До того ж, мистецтво для Миколи Романовича, як дізнаємося, лише хобі. Основна діяльність – підприємництво, будівельна фірма. Тому і справді дивуєшся, як таке можливо, адже його твори наче промовляють. Вони просякнуті живизною образів, дуже точним, блискавичним відображенням теми. Кожен мазок фарби покладено так, що можна досхочу смакувати окремими фрагментами. Пан Микола Качур, образно підкреслює проректор Львівської академії декоративно-прикладного мистецтва Микола Яців, який приїхав на відкриття виставки, наче увірвався у світ мистецтва і відразу хоче взяти все. У автора присутні сміливість, спонтанність, працює колір, фактура, світло. Це неабияк імпонує, резюмує мистецтвознавець. Микола Качур цінний для мене тим, що в нього є цілий ряд дуже цікавих знахідок абсолютно спонтанічного такого наповнення, коли точний удар пензля в відповідному місці, де твориться якесь відчуття тої чи іншої миті, ним дуже-дуже тонко передано. Це в основному роботи етюдні, які пленерного плану, це 2-3 години цієї роботи. В основному це пейзажі, то, що мені подобається, я тим живу, і хочеться деколи з роботи втекти і брати пензлика малювати. Щирі схвальні відгуки про Миколу Качура чуємо на відкритті виставки від його колег-художників. Мистецтвознавця Світлани Ярич, друга по творчому цеху Володимира Повшика, який, до речі, також презентував свої роботи на виставці. У цього автора, як підкреслює мистецтвознавець Микола Яців, дещо інший діапазон творчості, проте неабияк цікавий. Треба побачити в рідному краї щось гарне, щось приємне, щось ніжне, щось таке, чого раніше не бачив, придивитися. Послухати, як то люди ще просинаються, якийсь край там, і вони появляється сонечко зранку, і це зловити цей момент. Друзі, колеги, рідні вітали авторів виставки цього дня. Говорили багато позитивних, теплих слів. Та найбільше про них розповіли їхні картини, що наче перлинки виблискували у незбагненному океані мистецтва. Конкурс краси «Міні-міс» відбувся у Коломиї. У конкурсі брали участь дівчатка віком від 4 до 9 років. За перебігом яскравого мистецького дійства із захопленням стежила і наша знімальна група. Ксенії Федорончак 9 років. Саме її обрали кращою члени журі. Дівчинка отримала титул «Міні-міс Коломия-2015». Каже, суперниці були гідними, але їй вдалося вибороти найвище звання. Ми показували вишити, потім ми показували таланти, а
ще потім показували вечірні плаття. Мені найбільше сподобалося таланти. Таланти – це найкраще. Руслана Пристич – керівник школи моделей і організатор конкурсу. Вона розповідає, до цього заходу краси і творчості готувалися лише місяць. Усі учасниці – вихованки школи моделей New Models віком від 4 до 9 років. Дітки маленькі, молодша категорія – 7 по 4 роки. Це дуже складно. Але мені здається, що нам все вдалося. Якісь погрішності, які були цього року, обов'язково виправимо наступного року. Я бачила дуже багато конкурсів, була присутня на багатьох конкурсах. Я вважаю, моя особиста думка, що це був дуже потужний конкурс, тому що не було жодної кавер-версії. Діти дійсно показували свої таланти. Кожна дитина показала те, що вона вміє. Не було якихось фонограм, Руслани і так далі, тому подібне. Дійсно, діти показували щиро свої таланти. Конкурс був надзвичайно потужний. Директор модельної агенції «Ювента» Тетяна Терсенова-Заводовська – член журі. У модельній справі розуміється ідеально. Жінка каже, конкурс у Коломиї провели на найвищому рівні. Розкішні костюми, розкішні номери, підтанцьовка – все дуже зроблено. Зроблено дуже з любов'ю, і це видно, вистроєно все з любов'ю, дуже компактно, не розтягнуто на години. Так все пройшло на одному диханні. Мені дуже сподобалось, я задоволена. Дівчата представляли себе у кількох конкурсах – візитівка, таланти, вихід у вечірніх сукнях. Усі показали свою зовнішню та внутрішню красу, таланти і здібності. Кожна дитинка, вона є талановита. Хочеться, щоб дітки не ображалися. Нехай не розчаровуються. Наразі цього разу була одна переможниця. Комусь потрібно допрацьовувати, але по красі кожна дитина – це є талановита, ангелятко, як кажуть, писаночка рідного міста. В такий нелегкий час для держави, коли включаєш новини і бачиш тільки погане, нічого доброго, оцей промінчик дає надію на майбутнє. Це дає надію на те, що ці діти підростають у вільній державі і вони вартують того, щоб їх побачили навіть в цей важкий час. Члени журі кажуть, Ксенія Федорончак дуже гарно підготувалася до місцевого конкурсу. Справді талановита і красива дівчинка. Ймовірно, саме вона представлятиме Івано-Франківську область на конкурсі «Міні-міс світ краси» у травні. Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Під Нацбанком нечисленний пікет через девальвацію гривні та в головного фінансового регулятора свято. Тут презентують нові 100 гривень. Подію приурочили до 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, портрет якого розміщено на банкнотах. Купюру оновлено за останнім словом техніки. Серед них – віконна захисна стрічка і оптично-змінний елемент «Спарк». Новий захисний елемент «Спарк» – це оптико-змінний елемент, що має також кінематичний ефект. При зміні кутів нахилу банкноти на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи від золотистого кольору до зеленого. Найбільше ж фальшивомонетники підробляють купюри номіналом 20, 50 та 100 гривень. Однак масове фальшування гривні не загрожує. НБУ запевняє, вона добре захищена. За результатами 2014 року кількість підробок становить близько 3 штук на 1 мільйон справжніх банкнот. Для порівняння, в країнах Євросоюзу за аналогічний період вилучено 48 підроблених банкнот. У нас всього 3. Нові ж 100-гривневі купюри вже в обігу. Їх надрукували вже понад 200 мільйонів штук. Водночас старі банкноти залишаються дійсними, їх вилучатимуть поступово. Немає потреби, діючи сьогодні банкноти, бігти в банки і обмінювати. Вони залишаються платіжним інструментом на рівні із новою банкнотою. Ми видали відповідні інструкції комерційним банкам стосовно пакування і оброблення цих банкнот. Вони будуть переміжку в одній пачці, коли будуть з банку видаватися, їх не буде. Вони будуть посортовані ті окремо. Старі 100 гривень – чи не найбільше зношена купюра. Саме тому їх вирішили оновити. Це не пов'язано зі стрімким знеціненням гривні, кажуть у Нацбанку. Тож вводити нові банкноти із більшим номіналом поки не планують. Введення до номінального ряду нових банкнот номіналом 1000 гривень – поки що ми не плануємо. Скажемо так,
власний досвід України та досвід розвинутих країн світу свідчить про достатність наявного номіналу ряду банкнот гривень. Водночас у НБУ радять не брати до рук помічені гроші, вони можуть бути із окупованих територій на Донбасі, тож проблем із правоохоронцями не уникнути. Краще відразу повернути їх касирові магазину чи банку. Відкритий перелом правої руки та численні осколкові поранення травмами середньої тяжкості після вибуху у власній автівці відбувся командир батальйону Слобожанщина Андрій Янголенко. Міна, закладена під його сидінням, не спрацювала, на відміну від вибухівки, що була прихована під сусіднім пасажирським місцем. Крайня міра цинізму. Вони поставили одну міну, вона не сработала, вони поставили вторую міну під жену. Про що це говорить? Це чисті... Ну, я не знаю, маргиналами их даже не назовешь, это чисто уроды какие-то. Уроды, которым не нужна Украина, которые хотят видеть здесь Путина. Дружина Андрія Янголенка, 34-річна Інна, досі в реанімації з дня вибуху, тобто від 6 березня, до тями жінка не приходила. Лікарі характеризують її стан як тяжкий. Тяжесть состояния больной обусловлена синдромом острого повреждения легких в результате минно-взрывной травмы, с ушибом легких, с ушибом сердца, повреждением левого легкого, левосторонним гематоракса. На сьогоднішній день больна знаходиться в состоянии медикаментозного сна на искусственной вентиляции легких. Поки комбат керує бійцями з лікарняного ліжка, телефоном його підбадьорює міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Днями пацієнта відвідала радник міністра Тетяна Чорновол. Пообіцяла допомогу в лікуванні дружини. Сам боєць запевняє продовжити службу та особисто знайти зловмисників. Готовий почати буквально... Буквально 2-3 дні я вже буду в строю і вже... Уже первые пойманные будут, вот эти негодяи. Мы ж не занимаемся охотой на ведь. Мы ловим именно тех, кто надо. Потому что он, ну, наш батальон провел много спецопераций. Вот видите, последствия этих спецопераций, вот покушение на нас. И значит, мы на правильном пути стоим. Син Володимира вже майже рік захищає Україну. Зараз 22-річний Юрій у гарячому Широкиному. Батькам бійця скасували квартплату, а от гарантовану державою землю під будівництво так і не виділили. Наші чиновники пропонують Мостицький район, Самбірський. Це задалеко. Тому що моя думка, якби моя дитина проживала на території даних районів, вони мали би там отримати план. А так, будь ласка, хай вони дають ближче Львова. Таких законних претендентів на землю, як Юрій, у Львові більше тисячі. Проте місця під забудову в місті немає, кажуть чиновники, і пропонують наділи далеко за межами Львова. Та ділянку для сімей учасників АТО таки виділили на вулиці під Голоском. Там мають звести будинок на 400 квартир. Зараз депутати разом із військовими обговорюють, хто фінансуватиме та будуватиме житло. Бійці бояться, що забудовник здасть будинок, але пільговикам дістанеться лише кілька квартир. Була зустріч з учасниками, то з депутатським корпусом, якраз ведуться обумовлене, як саме буде робитися це будівництво. Тобто тут земельні питання практично вирішено. Якраз питання в тому, хто буде будувати, за які кошти і так далі. Тобто я знаю, що ведеться активна робота із Києвом. За пільгами на компослуги та за грошовою допомогою звернулося вже 1900 львів'ян. Цьогоріч у бюджеті заклали вдвічі більше коштів на соціальну допомогу учасникам війни. За минулий рік, за 2014 рік, більше 600 тисяч було відшкодовано, 637, якщо не помиляюся. Взагалі на цей рік ми закладали 2 мільйони 800 тисяч на відшкодування за квартирну плату і 2 мільйони на матеріальну допомогу постраждалим учасникам АТО. Сім'я Сувалів на квартиру не претендує. Володимир каже, хай би їх справді отримали ті сім'ї, які втратили своїх чоловіків на війні. Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті, регулярно слухати в інформаційних випусках новин на радіо «Раї». І, звичайно ж, дивитися новини регіону на телеканалі «Раї». Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій. А на цю годину у мене все. Приємного вам перегляду і лише добрих новин. Побачимось.